Погодьтеся, марно шукати відповідь на питання, чому люди лишають свій дім, своє місто, свою країну та їдуть до чужої землі. Вони можуть їхати у відрядження, у туристичну подорож, до родичів чи просто в гості. Вони можуть їхати до своєї історичної батьківщини чи до іншої країни, життя в якій їм вважається кращим. А часто люди їдуть за кордон у пошуках роботи. І хоча при безповоротній міграції країна втрачає найкращі ресурси, все ж таки це вважається нормальним. Бо кожен з нас розуміє, що у сучасному демократичному суспільстві кожна людина має право вирішувати, де й у яких умовах їй жити, де й як заробляти гроші. Але нормальною може вважатися тільки легальна міграція – тимчасова чи безповоротна. Проте ми все частіше зіштовхуємося з явищем нелегальної міграції, що несе в собі цілу низку складних та актуальних для багатьох країн проблем. Чим відрізняються поняття «міграція», «еміграція» та «імміграція»? Під міграцією взагалі розуміють переміщення людей, пов'язані, як правило, зі зміною місця проживання. Поділяється на беззворотну, з остаточною зміною постійного місця проживання, тимчасову, на досить тривалий термін, та сезонну, на певний період року. Відрізняють зовнішню, за межі країни, та внутрішню, з села в місто та навпаки, міграцію. До зовнішньої належить еміграція та імміграція. Еміграція – масове переселення з батьківщини в іншу країну, тривале перебування за межами країни внаслідок переселення. Імміграція – в'їзд іноземців до країни на тривале або постійне проживання. Міграція з історичної точки зору – це досить давнє явище. Економічні негаразди, військові конфлікти, національні протиріччя, екологічні катастрофи та інші проблеми вже багато років штовхають людей на переміщення по планеті. Кількість осіб, які щорічно покидають свої країни, оцінюється багатьма мільйонами. За даними Міжнародної організації праці, на початок 21-го століття глобальна міграція праці становить близько 120 мільйонів осіб, тобто 2,3% світового населення. Їдуть сім'ї, чоловіки, жінки і діти, але за останні роки серед мігрантів різко зростає кількість жінок та дітей. Вже непоодинокі випадки, коли рішення про міграцію приймає жінка, і вона мігрує самостійно або з дітьми без підтримки чоловіків. Якщо аналізувати чинники, які штовхають громадян багатьох країн зніматися з рідних місць і вирушати на пошуки щастя у далекі країни, то на перший план виходять чинники економічні, на другий – політичні. Мігранти та вимушені переселенці становлять в усіх країнах найменш захищені верстви населення. Міграція дуже часто відбувається нелегально, бо для досягнення міграційної мрії, потрапляння до розвинутих країн, мігрантам потрібно перетинати кордони декількох держав, мати документи, які офіційним шляхом та легально вони ніколи не отримають. Тому міграція тісно пов'язана з криміналом та контрабандою людьми. Давайте тепер подивимось, на яку роботу можуть розраховувати мігранти, зокрема ті, що їдуть з України. У першу чергу, це непрестижні робочі місця, котрі не вимагають високої кваліфікації, з важкими умовами праці, низькою заробітною платнею. За даними Організації безпеки та співробітництва в Європі, до 48% всіх трудових мігрантів становлять жінки, і вони перебувають у більш дискримінаційних умовах, ніж чоловіки. Серед нашого населення існує думка, що якщо жінка, особливо молода, їде за кордон на заробітки, вона збирається заробляти гроші проституцією. Тому до таких жінок виробляється досить специфічне негативне відношення, незважаючи на те, ким насправді вона працює. І таке ставлення, на жаль, швидко переноситься і на дітей, яких вона залишила вдома. Чоловіки ж традиційно виконують важку працю, управлінську роботу та переважно працюють у сферах, що вимагають певних професійних навичок. Вони, як правило, працюють з матеріальними об'єктами і створюють матеріальні цінності. Найпоширенішими сферами зайнятості є будівництво, нафтові платформи, морська справа. Процедура замовлення робочих місць складна і довга, тому роботодавцеві невигідно офіційно цим займатися. А значить, легально працевлаштуватися громадянам України за кордоном зараз непросто. І все більше українців у марних пошуках щастя стають на шлях нелегальної еміграції, залишаючись поза законом і поза захистом.
Я жила у Донбасі та навчалась у технікумі. Зарплату мати не отримувала вже давно, як і всі зараз. Стипендію нам теж не виплачували, жити було нема на що. Якось сусідка запропонувала поїхати попрацювати до Італії. Погодилась відразу, тому що у мене не було виходу. Тут нема на що було жити. З мене не вимагали ніяких грошей, в мене не було закордонного паспорту, паспорт мені зробили. Все це було безплатно. І за дорогу теж платили вони. Вони сказали, що я поверну їм все це, коли почну працювати. Ми перейшли кордон, нас привезли до міста Новий Сад та поселили 8 осіб в одну квартиру. Там ми пробули 3 дні і там вже зрозуміли, що щось починає відбуватися. На 3-й день нас знов посадили у машину і вже в машині сказали, що ми продані, що нас везуть до господаря. І там ми будемо працювати. Ні, грошей мені не платили. Все, що на мені зароблялось, все, що платив клієнт, все це забирав собі володар клубу. До цієї поїздки я вважала, що в мене була якась гідність. Хай в мене не було грошей, але принаймні в мене було здоров'я, і я відчувала себе нормально і фізично, і психологічно. А після того, як я повернулась, не знаю, чи зможу я дивитись на світ так, як я дивилась до цього. В останні роки у зв'язку з збільшенням потоку нелегальних мігрантів майже по всьому світові нелегальна міграція все більше ототожнюється з торгівлею людьми. За даними, які були отримані від постраждалих, майже 90% приїжджають з країн Східної та Центральної Європи. Серед них найбільший процент – з України. Далі – Росія, Білорусія, Литва. Треба знати, що кожен нелегальний мігрант – потенційний потерпілий від торгівлі людьми. Що ж до легальної міграції, яка припускає повну волю вибору і дій, то вона має позитивні риси і може надавати вигоду як особі, так і суспільству, з якого чи в яке ця особа мігрувала. У випадку дотримування законів дотримуються і права людини. Натомість розгляд ситуації з працею, в які потрапляють нелегальні мігранти, надає можливість вважати, що торгівля людьми – це експлуатація можливостей людини, примус її до виконання тих чи інших трудових функцій. Ця проблема не знає державних кордонів, не зважає відмінності між розвинутими державами та країнами, що розвиваються. Зупинити її – одна зі складових задач імміграційної політики майже кожної держави. У багатьох країнах світу працюють неурядові організації, які надають допомогу постраждалим мігрантам. Ця допомога може бути різна. Це і консультації з прав людини, це і психологічна допомога, медична допомога і врешті-решт допомога у поверненні додому. Тому, як ви бачите, є завжди вихід із скрутних ситуацій. Але, звичайно, краще запобігати таким ситуаціям, аніж шукати вихід. Пам'ятайте, коли людина дотримується закону, він її захищає.